тобі не здається, що немає гіда нашого? Я так помолодшила, прям 9 клас. Дуже було багато негативу. Дуже багато хабарів. Є хабарі? Ти приходиш працювати в ІТ і одразу сиплеться бабло так просто. І секонд-хенд, і стіл, і тазі. Я знайшов Нарнію. То є бистрая вода. Синій гір. Я не придумав кінцівку. Так, я поняла.